пані та панове, на виконання постанови Верховної Ради України від 3 грудня 2019 року номер 325-9 про відзначення пам'ятних дат і ювілеїв у 2020 році на державному рівні відзначається 100-річний ювілей Східноукраїнського національного університету імені Володимира Даля. Луганщина приєднується до привітання свого найстаршого закладу вищої освіти. Урочистий захід з нагоди 100-річчя з дня заснування Східноукраїнського національного університету імені Володимира Даля оголошується відкритим. Після завершення війни, коли в Луганську
заклад почав відновлюватися практично з нуля. І це був дуже складний період, адже до 1960 року заклад перебував у стані безперервних змін у зв'язку із входженням до складу різних університетів СРСР тодішнього. І лише у 1960 році, завдяки зусиллям ректора того часу Румянцева Бориса Павловича, ВИШ знову став, як і в довоєнні роки, автономним Луганським машинобудівним інститутом. З цього часу почалася розбудова інституту, зводились нові корпуси, зміцнювалася матеріально-технічна база. Наш ВИШ завдяки сумлінній, наполегливій праці колективу став на той час найпотужнішим серед машинобудівних інститутів країни. Олексій Миколайович Коняєв, який став ректором у 74-му році, успішно продовжив будівничий бум. При ньому було зведено три нові навчальні корпуси, бібліотеку, їдальню, три гуртожитки. Але основне завдання, яке поставив він у той час і в основному вирішив, це зміцнення науково-викладацького складу, підготовка кандидатів і докторів наук. Ось як характеризував цей період у своїх спогадах сам Олексій Миколайович. Кадровому складу бракувало провідної ланки, професури для найповнішого втілення єдності навчання, науки та виховання. І зрештою, у 1972 році саме Олексій Миколайович Коняєв захистив першу докторську дисертацію. У 80-х годах вже було 12 докторів і 310 кандидатів наук. Інститут мав на той час 11 факультетів і з'являлися нові спеціальності – економічні, електромеханічні, транспортні, правові. Тому назва «Машинобудівний інститут» втратила свою колишню сутність. 8 травня 1993 року Кабінет міністрів України прийняв постанову про створення Східноукраїнського державного університету. То була визначна віха в історії не лише університету, а й всієї Луганщини та Сходу України. Була закладена база для подальшого розвитку. Багатьом із нас імпонує вислів «Історія – це біографія». І подальша історія Східноукраїнського державного на той час університету була пов'язана з діяльністю видатного вченого, прекрасного керівника, талановитої особистості Голубенка Олександра Леонідовича, який змінив у 97-му році Олексія Миколайовича Коняєва на посаді ректора. Під його керівництвом університет значно покращив свої показники. Кількість студентів сягала 33 тисячі осіб. Іноземців, іноземних студентів – майже 2 тисячі. Якісно покращився професорсько-викладацький склад. Кількість докторів наук, професорів сягала майже 200 осіб. Кандидатів наук – понад 750. ВИШ увійшов до десятки кращих університетів України. У цей період відбулися значущі для колективу та статусу навчального закладу події. 11 вересня 2000 року університету надано статус національного. 13 листопада 2001 року відбулося присвоєння університету імені відомого лексикографа, вченого енциклопедиста Володимира Даля, козака Луганського, як він сам себе називав, яскравої і гідної особистості, який народився у місті Луганськ. У 2010 році Східноукраїнському національному університету імені Володимира Даля було надано статус самоврядного автономного дослідницького вищого навчального закладу. Найвищий статус, який може мати університет у нашій країні. Можете сказати про те, що багато подій відбувалося за ці роки. Я не буду зупинятися детально на всіх на цих подіях. Але хочу сказати, що в ці роки, з 2000 по 2014 рік, продовжувала зміцнюватися і матеріально-технічна база, і викладацький склад. Закладалися нові зв'язки з закордонними університетами, закордонними партнерами. До структури університету в той час, на 2014 рік, входили 8 інститутів, 17 факультетів у містах Луганськ, Сєвєродонецьк, Краснодон, Рубіжне, Антрацит, Ялта, Євпаторія, Феодосія, Інститут післядипломної освіти, коледж, Сєвєродонецький хіміко-механічний технікум. Були сформовані потужні наукові школи. Університет володів вже понад 200 патентами Австралії, Великої Британії, Греції, Ірландії, Канади,
Сполучених Штатів тощо. Але в 2014 році мирне життя та праця разом з планами на майбутнє були порушені внаслідок військової російської агресії. В серпні 2014 року відбулося історичне засідання вченої ради нашого університету. Воно відбулося в Києві, на якому було прийнято рішення щодо розміщення університету і початку навчального процесу на базі Сєвєродонецького технологічного інституту, який входив до структури університету. Зрозуміло, що в Сєвєродонецьку не було такої потужної матеріально-технічної бази, але колектив сконцентрувався на головній задачі – організувати навчальний процес, зберегти колектив, далівську спільноту. І це випробування ми теж витримали. Всі об'єдналися навколо справжніх лідерів. Це наші декани, директори Арсентьєва Олена Сергіївна, Галаш Руслан Анатолійович, Кудрявся Сергій Олександрович, Кузьменко Сергій Валентинович, Митрохін Сергій Олександрович, Федорова Олена Вікторівна, Цирищев Олексій Борисович, ще додам Чернецька-Білинська Наталя Борисівна, вона в той час там вона була директором Інституту транспорту. Хочу сказати, що завдяки зусиллям всього колективу, а також керівникам служб, не лише викладачів. Це можна назвати Біловусову Любову Іванову, Нєскродіву Ніну Миколаєву, Літвінову Ларису Миколаєву, Стабуненка Володимира Володимировича, Гуртяка Олександра Івановича. Завдяки всім цим справжнім лідерам університет вистояв, відродився і зараз працює повністю, як це відповідає університету 4-го рівня акредитації. Дуже важливою була для нас в цей період дружня підтримка міжнародних партнерів. Міжнародні донори, партнери з Європейського Союзу, Японії, Сполучених Штатів, ПРООН, USAID, інші допомогли нам відремонтувати головний корпус, гуртожитки, оновити парк обладнання тощо. Тепер у нас діють сучасний комп'ютерний центр, потужні сервери, продовжується грантове фінансування наукових проєктів. Завдяки міжнародним проєктам, залученим представниками різних підрозділів університету, створені за ці роки, за ці 5 років, ресурсний центр і сталого розвитку, діалогові платформи мультихаби Green Lab і Lab, юридична клініка ProBono, електронний правовий офіс, центр розвитку кар'єри, творча лабораторія FabLab, інформаційний центр Євросоюзу, медіа-центр, обладнаний найсучаснішим специфічним спеціалізованим обладнанням. Останнє отримання обладнання для розвитку дуальної освіти, дві лабораторії проєктування електромеханіки, що знаходиться в лабораторному і навчальному корпусі. Створюється потужний комп'ютерний центр в навчальному корпусі. Розпочато великий проєкт по створенню двох потужних зон з мультимедійними аудиторіями і коворкінгами в лабораторному і навчальному корпусах. Готовий до відкриття, плануємо на наступному тижні наш археологічний музей, який сьогодні вже заповнили знахідками нашої археологічної експедиції, яка відбувалася близу Нової Дуванки. Університет є членом 7 міжнародних асоціацій. Масштаби нашого університету природньо зменшилися порівняно з тим, що було в Луганську, на жаль. Внаслідок об'єктивних обставин політичного стану в регіоні, але, як і завжди, він залишається лідером вищої освіти Луганщини. Так, на сьогодні в складі університету працюють 4 інститути, 4 факультети та коледж. В складі університету працює 68 докторів наук, професорів, 209 кандидатів наук, 368 висококваліфікованих викладачів, в тому числі член-кореспондент Національної академії педнаук. Це наші викладачі, які здійснюють на високому рівні освітній процес. В університеті надаються освітні послуги за 67 спеціальностями. За всіма освітніми і науковими рівнями вищої освіти в університеті у освітньому періоду навчалося майже 8 тисяч студентів. Поєднання наукової і освітньої складової є одним з пріоритетів університету. За даними Укрпатенту, університет входить до топ-25 підприємств організацій України за кількістю отриманих патентів за останні 5 років. За ці роки ми провели 56 міжнародних конференцій. Опубліковано викладачами більше 3 тисяч статей, в тому
числі 250 у Scopus і Web of Science. Наші студенти – переможці всеукраїнських олімпіад і конкурсів. Більше 40 разів посідали призові місця на олімпіадах і конкурсах всеукраїнського рівня і брали участь у міжнародних олімпіадах. Небайдужість, активна життєва позиція, ініціативність, працелюбність – ці якості нашого колективу дозволили нам на високому рівні вирішувати основні наші задачі. За час роботи у Сєвєродонецьку Східноукраїнський національний університет імені Володимира Даля підготовив для економіки регіону і України 10120 бакалаврів, 3288 спеціалістів, 5800 магістрів, тобто майже 20 тисяч фахівців ми підготували лише за оці роки тут, у Сєвєродонецьку. Усього ж за століття підготовлено понад 200 тисяч висококваліфікованих спеціалістів. Випускники нашого вишу добре відомі не лише в Україні, а й ще в 76 країнах світу. Ми довели, університет здатний гідно відповідати викликам часу, доводити свою конкурентоспроможність, бути інноваційно орієнтованим. Я дякую всім співробітникам за їх стійкість, громадянську позицію, за їх завзяття і натхненну працю. Я вітаю всіх далівців, студентів, співробітників, всіх, хто працював або навчався в нашому університеті, всіх, хто допомагав нам в тяжкі часи і розділяв нам радість переміг з нашим 100-річним ювілеєм. Дякую. Вас вітає ансамбль «Радани» Луганської обласної філармонії. Вишенька жилешенька, я не розпочла.
Національний університет імені Володимира Даля вже ціле століття є фундатором вищої освіти в Україні. Він успішно виконує освітні і наукові завдання. Університет справедливо називають невід'ємною складовою науково-педагогічної та культурної історії Луганщини. До слова запрошується голова Луганської обласної державної адміністрації, керівник обласної військово-цивільної адміністрації Сергій Гайдай. Ну, якщо були радани і баян, то свято вдалося, мені здається. Хоча насправді для мене це свято вдалося ще там в холі, коли я побачив науковців, вас в мантіях, бо це для мене за майже 45-річне моє життя, це другий мій досвід, коли я спілкуюся так особисто і близько з людьми в мантіях. Перше це для мене було, коли я сам стояв в манті, отримав диплом магістра. Сьогодні це вдруге. І вперше я на заході, саме який має таку цифру 100-річчя, я після закінчення обов'язково якийсь загадаю, не знаю поки що яке, поки сидів, то більш дивився історію закладу. Але я загадаю обов'язково якесь бажання. Не буду казати там про якісь там пафосні речі, напевно, щось побажаю собі особисто, своїй родині, ну, тому що я відчуваю, що воно обов'язково має втілити життя. Дякую вам за таку нагоду. Я потім розповім, якщо воно втілиться в життя. Але зараз хотів би все ж таки офіційно привітати вас, шановні науковці. Щиро вітаю вас з ювілейною річницею університету та висловлюю вдячність за вашу самовіддану і наполегливу працю, спрямовану на розвиток країни, зміцнення її інтелектуального освітнього потенціалу та відновлення провідних позицій вітчизняної науки в світі. Переконаний, що здійснення фундаментальних теоретичних та прикладних досліджень, впровадження інноваційних технологій та ефективне використання результатів наукової діяльності – основа економічного зростання держави, так і нашого регіону, що забезпечує належний рівень конкурентоспроможності виробництва та покращення добробуту наших громадян. Східноукраїнський національний університет імені Володимира Даля – найбільший і найстаріший заклад вищої освіти Луганщини, що пройшов великий і славетний шлях, неодноразово переживши кардинальні зміни суспільно-політичного і економічного ладу та впровадження реформ у системі освіти. Історія університету бере початок з 1920 року, коли для розвитку інженерної науки та відповідної професійної підготовки кваліфікованих фахівців Луганську було створено Народний технікум. Саме з його відкриття починається історія вищої школи в нашому регіоні. Багаторічний розвиток провідного вишу в Луганській області сприяв розвитку виробництва в області та науковим дослідженням в різних галузях знань, що мали важливе теоретичне і прикладне значення. З часом розширювалася його освітня структура. Створювалися відокремлені підрозділи, відкривалися нові факультети і спеціальності. І врешті у 2000-х роках університету було присвоєно статус національного. Складні суспільно-політичні події в Україні стали визначним етапом розвитку закладу. Залишаючись вірним Україні та рідній альма-матер, викладачі та студенти перемістились до міста Северодонецька. І таким чином з 2014 року вимушено перебувають в евакуації. Вдруге за всю історію університету після часів фашистської окупації України. Але попри складні умови, університет сьогодні є лідером освіти і науки, центром культурного розвитку Сходу України. Пишаюся тим, що плідна діяльність керівника та колективу закладу відзначена цього року на 11-й міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти 2020». Університет отримав гран-прі «Лідер вищої освіти», золоту медаль у номінації «Міжнародне співробітництво як важливий фактор конкурентоспроможності української освітньої системи» та сертифікат «Якість наукових публікацій».
за показниками рейтингу міжнародної наукометричної бази даних СКОЛОС. А за рейтингом журналу «Фокус» університет увійшов до топ-50 вишів України за оцінками роботодавців. Дійсно, 100 років – це поважний вік для закладу освіти. Є що згадати, про що замислитись, та найголовніше – є чим пишатись. Переконаний, попереду на вас чекають нові горизонти, нові наукові відкриття та педагогічні знахідки, яскраві події та враження. Від усього серця бажаю всім працівникам, студентам і аспірантам СНУ імені Володимира Далі міцного здоров'я, благополуччя, миру та творчої наснаги. Хай ніколи не згасають ваші прагнення до нових знань, хай завжди вас супроводжує натхнення. І від себе хочу просто вже своїми словами сказати, що дійсно є чим пишатися. 100 років і майже така сторічна історія, і починаючи з 2014 року такі випробування, переїзд, евакуація. Тільки зараз ми починаємо, я особисто починаю знайомитись, ми починаємо співпрацювати, бо 35 років мене не було на Луганщині. Я живу в різних куточках України, але мені приємно, що саме тут, в моєму рідному місті, в якому я народився, маю можливість з вами спілкуватись. Ми з вами взагалі сусіди. Тож, дякую вам за те, що, незважаючи дійсно на всі перипетії, які випали на вашу долю, ви зберегли цей заклад. Ви і надалі вчите студентів. Україна буде сильною і заможною країною, саме коли в нас буде багато таких класних закладів, коли наші, ваші студенти, виходячи вже з університету, будуть залишатись в Україні, будуть залишатись на Луганщині і будуть все робити для розвитку нашої країни. Попереду дуже багато роботи, але ще раз я дякую кожному з вас за те, що в свій час не опустили руки, за те, що кожного дня ви вкладаєте в кожного свого студента якусь частину себе. Дякую, вітаю за свято. Розпочинаємо церемонію нагородження. За вагомий особистий внесок у розвиток вітчизняної освіти та науки, плідну науково-педагогічну діяльність, багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, розпорядженням голови Верховної Ради України нагороджено грамотою Верховної Ради України Потапенка Едуарда, проректора з наукової роботи, доктора хімічних наук. Рязанцева Олександра, проректора з науково-педагогічної роботи та міжнародної діяльності, доктора технічних наук. Голови Верховної Ради України, колективу Східноукраїнського національного університету імені Володимира Даля з нагоди сторіччя закладу вручається ректорці Ольги Парпоян. Наказом Міністерства освіти та науки.
України, нагороджено працівників Східноукраїнського національного університету імені Володимира Даля нагрудним знаком за наукові та освітні досягнення Антоненка Михайла, доцента кафедри правознавства. Бойка Григорія, начальника науково-дослідної частини. Нагрудним знаком відмінник освіти Михайлюка Віталія, завідувача кафедри історії та археології. Почесною грамотою Міністерства освіти і науки України Єпіфанову Ольгу, директора наукової бібліотеки. Грамотою Міністерства освіти і науки України Арсентьєву Олену, декана юридичного факультету. Бохонкову Юлію, завідувача кафедри психології та соціології. Кудрявцева Сергія, декана факультету інженерії. За багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, значний особистий внесок у розвиток освіти регіону та з нагоди 100-річчя від дня заснування закладу розпорядженням голови обласної державної адміністрації, керівника обласної військово-цивільної адміністрації нагороджено співробітників Східноукраїнського національного університету імені Володимира Даля почесною відзнакою за розвиток регіону Білоусову Любов, головного бухгалтера. Почесною грамотою обласної державної адміністрації колектив Східноукраїнського національного університету імені Володимира Даля відзнака вручається ректору Боркуяль Польському. Чученка Євгена, директора Северодонецького хіміко-механічного техніку Східноукраїнського національного університету імені Володимира Даля. Івченка Євгена, професора кафедри публічного управління, менеджменту та маркетингу. Семененко Інну, завідувача кафедри економіки і підприємництва. Стенцеля Йосипа, завідувача кафедри комп'ютерно-інтегрованих систем управління. Татаренко Галину, завідувача кафедри конституційного права. Татарченко Галину, завідувача кафедри будівництва, урбаністики та просторового планування. Сабицьку Олену, доцента кафедри історії та археології. Завідувача кафедри господарського права. Церемонія нагородження завершена. Дякую. У вересні 2014 року університет поновив свою діяльність в місті Сєвєродонецьк. Та втративши значну частину матеріально-технічної бази, зумів повністю відновити навчальний процес. У співпраці з представниками освітнього середовища нашої області університет досягає нових звершень. До слова запрошуємо директора Департаменту освіти і науки Луганської обласної державної адміністрації Юрія Стецюка. Шановні колеги, шановні пані ректор, шановні гості, мені важко щось додати до того, що вже ми почули, оскільки і історія, і вітання все є, але 14-й рік, я хочу наголосити, це справжній 14-15 рік, для нас був дуже і дуже важким. І Ольга Вікторовна про це знає, ми виборювали своє право за те, щоб переміщені вищі навчальні заклади все ж таки працювали в Україні. Це був і 14-й, і 15-й роки. І хочу сказати, я, по-перше, хочу передати вам вітання від освітянських
спадщини Луганщини від, і привітати всіх, і студентів, і викладачів, і всіх тих, хто працює в нашому славетному університеті. Хочу до цього тільки додати те, що у 2020 році, в січні місяці, ви знаєте, працювала у нас моніторингова комісія Міністерства освіти і науки України, яка перевіряла, ну можна так сказати, або відсліджувала, моніторила роботу вищих закладів освіти, і там було три оцінки. І Східноукраїнський національний університет імені Даля навесні, я був членом робочої групи, Міністерство освіти визначив як університет, який достойно розвивається. Тому я бажаю вам і грантів міжнародних, і перемог, і студентів, і головне – здоров'я. Дякую вам. Розпочинаємо церемонію нагородження. Почесною грамотою Департаменту освіти і науки Луганської обласної державної адміністрації нагороджується колектив університету. Андрієв Павло Юрійович, директор Інституту хімічних технологій Східноукраїнського національного університету імені Володимира Даля, місто Рубіжне. Білошицька Наталія Іванівна, доцентка кафедри будівництва, урбаністики та просторового планування. Дяченко Юрій Юрійович, завідувач кафедри міжнародної економіки та туризму. Зубцов Євген Іванович, доцент кафедри хімічної інженерії та екології. Коршуганова Олена Миколаївна, доцентка кафедри хімії та охорони праці. Кузьменко Сергій Валентинович, директор навчально-наукового інституту транспорту і будівництва. Літвінова Марина Михайлівна, завідувачка кафедри германо-романської філології та перекладу. Лорія Марина Геннадіївна, професорка кафедри електронних апаратів. Мартинова Лілія Володимирівна, доцентка кафедри господарського права. Нескородіва Ніна Миколаївна, начальниця навчального відділу. Проказа Олена Іванівна, доцентка кафедри комп'ютерно-інтегрованих систем управління. Селютіна Ірина Миколаївна, завідувачка кафедри філософії, культурології та інформаційної діяльності. Сотнікова Тетяна Геннадіївна, доцентка кафедри комп'ютерно-інтегрованих систем управління. Туленінова Дар'я Михайлівна, доцентка кафедри міжнародної економіки і туризму. Дякуємо. Багато років, готуючи фахові кадри для українських підприємств, університет плідно співпрацював з містом Сєвєродонецьк, який завжди вважався регіональним центром хімічної промисловості та виробничих технологій. Саме тут свого часу працювали структурні підрозділи Сєвєродонецький технологічний інститут та хіміко-механічний технікум. Звідки до лабораторій, заводів та науково-дослідних установ приходили на роботу молоді талановиті випускники,
І сьогодні, після вимушеної евакуації, Сєвєродонецьк став другою батьківщиною університету. До слова запрошується керівник військово-цивільної адміністрації міста Сєвєродонецьк Олександр Стрюк. Доброго дня, шановні викладачі, науковці, гості. Хочеться привітати цей день з таким ювілеєм. Мабуть, провідний, ну, це нічого не сказати, це найкращий вуз Луганщини, який забезпечує сталий розвиток цієї землі, цього міста, руками ваших випускників, фахівців, які ви підготували. Це місто побудоване і розвинуте, розвивається в майбутньому. Дозвольте щиро вас привітати з вашим святом і хочеться персонально привітати найбільш видатних із вас. Розпочинаємо церемонію нагородження. Відзнакою за заслуги перед містом Сєвєродонецьк нагороджується Ольга Поркоян, ректорка Східноукраїнського національного університету імені Володимира Даля. За вагомий внесок у розвиток освіти, підготовку висококваліфікованих спеціалістів та з нагоди сторіччя з дня заснування університету грамотою військово-цивільної адміністрації міста Сєвєродонецьк нагороджується трудовий колектив університету. За високий професіоналізм, сумлінну працю, особистий вагомий внесок у підготовку висококваліфікованих кадрів та з нагоди сторіччя від дня заснування університету грамотою військово-цивільної адміністрації міста Сєвєродонецьк нагороджується Марченко Дмитро Миколаєвич, перший проректор. Єлісеєв Петро Йосипович, доцент кафедри машинознавства та обладнання промислових підприємств. Мазнів Євген Олександрович, завідувач кафедри технології легкої промисловості. Смолій Вікторія Миколаївна, професорка кафедри електронних апаратів. Розмислов Олександр Миколаєвич, доцент кафедри обліку і оподаткування. Чернецька-Білецька Наталія Борисівна, завідувачка кафедри логістичного управління та безпеки руху та транспорту. Подякою військово-цивільної адміністрації міста Сєвєродонецьк нагороджується Іванов Віталій Геннадійович, доцент кафедри програмування та математики. Климаш Андрій Олександрович, доцент кафедри залізничного автомобільного транспорту та підйомно-транспортних машин. Козьменко Олена Іванівна, доцентка кафедри іноземних мов та професійної комунікації. Дякуємо. За багаторічними успіхами закладу стоїть його невтомний колектив, рисами якого завжди були професійність, єдність, у постійному прагненні до зростання. До слова хочу запросити голову Луганського обласного комітету профспілки працівників освіти і науки України Сергій Севрюк. Доброго дня, шановна пані ректор, шановні колеги, гості цього свята. Ви знаєте, я дійсно дуже бажав попасти на це свято з таких особистих мотивів, які є в мене. Ну, по-перше, хоча моя трудова діяльність пов'язана з іншим навчальним закладом нашим, але я вважаю, що історія
вашого закладу – це моя історія. Ну, скажімо так, завдяки вашому закладу я став корінним луганчанином, а не харківчанином. Перший навчальний заклад, який я відвідав в Луганську, це була не школа, це був перший корпус, на той час перший корпус університету, який розполагався біля заводу ОР, рядом з кінотеатром «Октябрь», як тебе звати. Тому що в 60-му році мого батька на той час, викладача Харківського авіаційного інституту, запросили до Луганського, на той час, машинобудівного інституту. І вся його подальша трудова діяльність пов'язана була з цим славнозвісним вузом. Він був завідувачем кафедри деталей машин, він був доктором, професором, там, конічне зацеплення Новіков, щось таке, я гуманітарій, я не знаю цього. І він став проректором. От ці, якого шановна пані Ольга називала ректори, я знав особисто, і Коняєва, і Румянцева, тому що я вважаю, що ваша славнозвісна історія – це є ще історія моєї родини. Я вважаю, що я можу пишатися те ж саме, як і ви, з тими досягненнями, які є у вас. Я думаю, що це частина досягнень моєї родини, того, що вони змогли зробити і для розвитку цього вузу. І тому я іскренні вам бажаю подальших успіхів, щоб ви дійсно були, як і раніше, одним із видатних флагманів освіти, вищої освіти, не тільки України, але й світу. Всього вам найкращого. Дякую. Дякуємо. Відомих осіб та видатних подій прийнято зображувати на гербах, святкових стелах, а ще на поштових марках, які розносяться світом або стають колекційною принадою. Багаторічний партнер університету підготував з нагоди ювілею сюрприз. Запрошуємо до слова заступника директора з розвитку мережі Луганської дирекції акціонерного товариства «Укрпошта» Олексія Іщенка та начальника відділу поштових послуг Луганської дирекції акціонерного товариства «Укрпошта» Світлану Горькавцеву. Доброго дня! Хочемо щиро привітати студентів, випускників та викладачів Східноукраїнського національного університету імені Володимира Даля. Знаменна дата, сторічним ювілеєм. Користуючись нагодою, хочемо виразити слова вдячності за ваш внесок в освітню галузь нашої країни та побажати вам міцного здоров'я та мирного неба над головою. Доброго дня, шановні друзі! «Укрпошта» рада вітати вас на урочистій церемонії спецпогашення, присвяченого 100-річчю від дня заснування Східноукраїнського національного університету імені Володимира Даля. З цієї нагоди «Укрпоштою» випущено власну марку з зображенням логотипу університету та художній немаркований конверт серії «Студент», присвячений навчальним закладам. Власна марка – це поштова марка із самостійно розробленим дизайном, є філателістичною цінністю. Крім того, марку можна використовувати як засіб оплати поштових послуг. Спецпогашення поштових марок і конвертів є традиційною поштовою процедурою, а також своєрідним внеском «Укрпошти» відзначення ювілейних подій та увічнення їх в предметах філателії. Для цього «Укрпоштою» виготовляється спеціальний поштовий штемпель, який використовується лише один день. Відмінністю спеціальних поштових штемпелів від поштових штемпелів стандартного зразка
Є його зовнішнє оформлення. На штемпелі зазначається назва події, зображується художній малюнок і зазначається дата, яка відповідає даті проведення погашення. Спецпогашення має історичне значення. Саме завдяки йому пам'ять про знаменну дату залишається в історії людства. Ювілейні конверти з відбитком спеціального штемпеля займають почесні місця в колекціях філателістів усього світу. Для проведення урочистої церемонії спецпогашення, присвяченого 100-річчю від дня заснування Східноукраїнського національного університету імені Володимира Даля, запрошується голова Луганської обласної державної адміністрації, керівник обласної військово-цивільної адміністрації Сергій Гайдай. Ректорка Східноукраїнського національного університету імені Володимира Даля, докторка технічних наук, професорка Ольга Паркуян. Заступник директора Луганської дирекції акціонерного товариства «Укрпошта» Олексій Іші. Національного університету імені Володимира Даля завершено. До нових зустрічей!